На календарі 3 січня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Ситуація на кордонах з чергами або без. Ремонт Пряшівської об'їзної в Новий рік з новим асфальтом. Хірургічні питання, засідання асоціації. Кір наступає, рівень захворюваності. Викинуті ялинки, непотрібна краса. З 1 січня 2018 року у 157 пунктах пропуску на державному кордоні у повному обсязі запрацювала система фіксації біометричних даних іноземців та осіб без громадянства. Для її запровадження Держприкордонслужбі виділили 300 мільйонів гривень. Система біометричного контролю розгорнута згідно з рішенням Ради нацбезпеки та оборони України. Головна мета – забезпечення національної безпеки країни, посилення контролю за в'їздом та виїздом з України іноземців та осіб без громадянства, додержанням ними правил перебування на території нашої держави. Під час паспортного контролю інспектори Держприкордонслужби здійснюють перевірку паспортних документів іноземців, в тому числі за базами Інтерполу. Обов'язкову фіксацію біометричних даних застосовують у відповідності до визначеного МЗС переліку 70 країн. Більше про те, як працює нова система в пунктах пропуску нашого краю, дивіться завтра о 19:00 у програмі «Час». На пунктах пропуску ситуація передбачувана, черги на кордонах є не надто великі, проте незручності це приносить, зізнаються водії. Олександра Балух була на КПП «Лужанка», що в селі Астей Бергівського району. Там машини стоять у заторі по кілька годин. Про причини виникнення такої черги і коли ситуація стабілізується – детальніше у наступному сюжеті. На міжнародних пунктах пропуску Закарпаття черги подекуди автомобілі стоять у два ряди. Зокрема, на МПП «Лужанка» станом на 3 січня водії стояли у заторі по кілька годин. Десь 2,5 години. 2 години ми вже стоїмо в очереді. Чим це зв'язано, не знаю. Причина черг на кордоні прогнозована. У період новорічно-різдвяних свят зазвичай збільшується пасажиропотік. Цей рік – не виключення. Найбільш активними є пасажиропотік у пунктах пропуску «Лужанка» та «Волок». Менш активними залишаються пункти пропуску «Дзвінкове» та «Косано», це що стосується угорської ділянки кордону. І на українсько-румунському кордоні найбільш активними, звичайно, є пункт пропуску «Дяково». Дещо менша активність є у пункті пропуску «Солотвино». А декого з водіїв така ситуація не дратує. Люди кажуть, і не стільки стояли в заторах. Це нормальна ситуація, тут проблем нема. У Мукачівському прикордонному загоні, кажуть, напередодні Різдва черги спостерігаються саме на виїзді із країни. Тобто люди, які приїздили на новорічні свята в гості, а також це категорія осіб, які зараз впродовж цього зимового туристичного сезону їдуть на відпочинок до країн Європи. Прикордонники запевняють, зі свого боку роблять усе можливе, аби черга просувалася якомога швидше. Було збільшено зміни прикордонних нарядів, посилено як службовими собаками, так і технічними засобами прикордонного контролю. Зі слів охоронців кордону, після різдвяних свят ситуація мала б стабілізуватися. Введення податку на посилки за кордону відклали на рік. В Україні відтермінували введення обмеження на безподаткові пересилання товарів за кордону. Так, обмеження на безподаткові пересилання товарів за кордону фізичним особам в міжнародних поштових та експрес-відділеннях не більше 3 протягом календарного місяця сумарною вартістю до 150 євро набруть чинності тільки з 1 січня 2019 року. Починаючи з 4-ї посилки, вони будуть обкладатися ПДВ, митом та акцизом. Однак зміни правил безмитного ввезення товарів в ручному або супроводжуваному багажі сумою до 150 євро, в аеропортах до 1000 євро і вагою до 50 кілограм для тих, хто був відсутній в Україні більше доби і в'їжджає в країну не частіше одного разу протягом 72 годин, вступили в чинність 1 січня 2018 року. Згідно із змінами, при більш частому в'їзді без податків можна везти товари на суму лише до 50 євро. З 1 січня почали діяти пільги на ввезення електрокарів. З нового року скасовується ПДВ та акцизний податок на ввезення на митну територію України транспортних засобів, оснащених електричними двигунами.
Відповідні зміни до податкового кодексу внесли ще 7 грудня. З 1 січня вони набули чинності. Ця норма буде діяти лише рік, хоча спочатку планувалося встановити 5-річний термін. Загальний парк електромобілів, що експлуатуються в Україні, вже перевищив 4 тисячі одиниць. Україна наразі посіла 5-те місце міжнародному рейтингу за темпами розвитку електромобілів, випередивши такі країни, як США, Нідерланди та Японію. Закарпаття потребує майже 100 мільйонів гривень для комплексного протипаводкового захисту у басейні річки Тиса. Депутати Закарпатської облради звернулися до прем'єр-міністра України та міністра екології та природних ресурсів України щодо відновлення фінансування заходів комплексного протипаводкового захисту на території Закарпаття. Обласні обранці просять уряд забезпечити фінансування цих заходів у розмірі 98,5 мільйонів гривень. У документі йдеться про те, що вже 5-й рік поспіль фінансування програми протипаводкового захисту не забезпечується. Як наслідок, щоразу на незахищених територіях страждає населення, на гірських ділянках річок розмиваються береги. У результаті паводку 15-17 грудня через відсутність системи надійного захисту підтопило 67 населених пунктів, а також майже 3,5 тисячі гектарів сільгоспугідь. Виділення цих коштів дасть можливість ліквідувати наслідки паводку 2017 року, продовжити та завершити виконання протипаводкових робіт на найбільш складних ділянках, а також залучити додаткові кошти міжнародної технічної допомоги на посилення захисту територій Закарпаття від шкідливої дії вод, йдеться у зверненні депутатів облради. Грудневий паводок розмив дамби на двох річках області. Йдеться про правобережну дамбу річки Теребля біля села Вунігово Тячівського району та правобережної дамби річки Ріка біля села Липча Хуцького району. Наразі, як повідомляють в басейновому управлінні водних ресурсів річки Тиса, там ведуться аварійно-відновлювальні роботи. У Мукачеві найбільш проблемну ділянку Прячівської об'їзної нарешті заасфальтували. Щоправда, поки тут встелили лише один шар асфальтобетону. У кількох місцях дорога вже просіла, на покритті з'явились тріщини. Та водії кажуть, їздити такою дорогою все ж стало набагато легше. Наша знімальна група проїхалася вулицею, аби на власні очі побачити, у якому стані дорожнє полотно. Найпроблемнішу ділянку дороги вулиці Берегівської Бічної біля заводу «Флекс» таки відремонтували. Нагадаємо, ця ділянка Прячівської об'їзної була у суцільних ямах, які так дошкуляли водіям. Матюкатися не будемо. Може, зроблять? Ми чекаємо, що зроблять. Кілька тижнів тому майже кілометр дороги від повороту з вулиці Берегівської до заводу «Флекс» заасфальтували. Ще не завершили. Я думаю, що буде ще один слой класти. А так нормально. Це вже дорога, а не? І так далі хай продовжує, на ній не зупиняється. Це нормально, а потім буде видко. Вона ще свіжа, думаю, що недавно був зроблений. Відзначимо, Прячівська об'їзна – автошлях обласного значення. На його ремонт ще влітку уряд виділив 22 мільйони 400 тисяч гривень. Це був другий транш держбюджету на ремонт цієї дороги. Перший складав 300 тисяч. Ці кошти вже освоїли. Освоїли ці 22, а там 44 мільйони – вся вартість об'єкта. Це технологічний процес, там ще нижнього шару немає, нічого це не процентує. То тільки поклали там асфальт, щоб геосітка не знищилася за зиму. Там ще на слідуючий рік, до 2 роки ще тендер. Як будуть давати кошти, так будемо завершувати. На Рахівщині двоє чоловіків побили 46-річного місцевого жителя та залишили його помирати. Про зникнення чоловіка поліції повідомив зять потерпілого. Розшукати тестя правоохоронцям допомагав і сам заявник. Вже померлого чоловіка знайшли в хаті його знайомої. Вечір трагедії. Цей чоловік прийшов в гості до своєї знайомої, після цього до неї прийшло в гості ще двоє чоловіків, між ними всіма виник конфлікт і зав'язалася бійка. В результаті неї постраждалого просто залишили в одній із кімнат, де він помер. Винуватців злочину поліція затримала, їм вже повідомили про підозру. Також внесли клопотання про обрання запобіжного заходу. Правоохоронці з'ясовують причетність до злочину жінки, в хаті якої сталася трагедія. За тяжкі тілесні ушкодження, які призвели до смерті, винуватцям загрожує до 10 років за ґратами.
Чоловіка, якому оголосили про підозру у вбивстві, взяли під варту. 2 січня правоохоронці отримали повідомлення від мешканця села Королева Вонградівського району, який зазначив, що виявив у себе на городі тіло молодого чоловіка. Слідчо-оперативна група з'ясувала, що загинув місцевий мешканець 95-го року народження від колото-різаних ран. Трохи згодом поліція затримала і підозрюваного у вбивстві. Причиною конфлікту стали неприязні стосунки між хлопцями. Посварилися вони на подвір'ї, саме там молодик отримав ножове поранення. Почав тікати, але помер на сусідньому городі. Наразі чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання під вартою. Отруїли щадним газом. Перечинська поліція розслідує загибель 2 пенсіонерів. 2 січня правоохоронці отримали повідомлення від жительки Перечина. Заявниця розповіла про те, що вона виявила в будинку мертвим свого 70-річного батька та його сусідку-пенсіонерку. Двері у селі були зачинені, доньці довелося розбивати вікно. За словами заявниці, в будинку було чути запах газу та була висока температура повітря від пічки, в якій облаштовано газову форсунку. Більше 400 випадків кору зареєстрували медики області за минулий рік. У цілому ж на Україні захворіло майже 3,5 тисячі осіб. Переважна більшість хворих – діти. Пік поширення цієї недуги припав на грудень. Ізолятори в обласній дитячій лікарні наразі заповнені. За словами лікарів, єдиний дієвий спосіб – уберегтись від інфекції, робити щеплення. Більше про ситуацію із захворюваністю на кір – наш наступний матеріал. Кір – гостре інфекційне захворювання, яке шириться Закарпаттям. Не виняток і Мукачево. Виявляється, містяни обізнані симптомами хвороби. Знаю, що це вірусна хвороба, знаю, що висипання може бути, знаю, що температура, очі, значить, на світло боясь. Передається крапельним шляхом, повітряно-крапельним шляхом. Симптоми на шкірі дитини появляються такі червоні плями. Може бути підвищена температура, до 39 навіть може бути. Побічні дії такі, що дитина може оці червоні плями чухати. Проводили вакцинацію, діточки не хворіли, слава Богу. Але це дуже хвороба, опасна. Для життя, навіть для дітей дуже. У зоні ризику зараження перш за все діти. Пік захворювання якраз припадає на грудень-січень. Тому не дивно, що ізолятори обласної дитячої лікарні заповнені. Так як всі інфекційні захворювання, всі збудники, вони мають якісь свої такі популяційні хвилі, якийсь рік їх більше, якийсь менше. І іменно от цей 17-й, я думаю, ще 18-й рік, ми якраз попали на хвилю підйому захворюваності на кір. Плюс до цього фактору додається ще часта відмова від вакцинації. У нас дуже низький прошарок імунізованого населення. І ми маємо зараз пік захворюваності. Ну, практично це можна назвати епідемією корі по всій Європі. Варто додати, ліків від корі досі не винайшли. А от вакцинація – один із найефективніших у світі способів попередження небезпечної хвороби. Перебігає із високою температурою, дуже вираженою інтоксикацією. Діти відмовляються їсти, відмовляються пити, різка слабість, токсичне ураження нервової системи, сунливість. Плюс такі катаральні явища, як сильний кашель, слизотеча, світлобоязнь, виділення з носа. Крім того, якщо імунітет ослаблений, людині загрожують серйозні ускладнення внаслідок хвороби на кір. Добре, якщо це просто пневмонія, але якщо це ускладнення з боку нервової системи, то це можуть бути навіть кульові енцефаліти, які залишають дуже важкі і серйозні наслідки. Тобто кір – це серйозне захворювання, ніхто не знає, як воно почнеться і чим воно закінчиться. Препаратів специфічних на цей вірус зовсім немає. І треба все робити, щоб на цю інфекцію просто не захворіти. Але якщо ви чи хтось із родини все ж захворіли, медики рекомендують викликати лікаря додому, аби отримати кваліфіковану допомогу і не інфікувати інших. Адже індекс заразності кору – 95-98%. Понад 188 тисяч закарпатців отримали медикаменти за програмою «Доступні ліки». Нагадаю, програма розпочала свою роботу з 1 квітня минулого року. Вона передбачає надання за рецептом лікаря в аптеці певних медикаментів безкоштовно або з незначною доплатою хворим на серцево-судинні захворювання, астму та цукровий діабет другого типу.
Начальник управління організації лікувально-профілактичної роботи Департаменту охорони здоров'я Ольга Чемець зазначає, що для Закарпаття на реалізацію доступних ліків було передбачено 22 мільйони 614 тисяч гривень. Станом на 29 грудня до програми в області залучені 254 аптечні заклади, з якими в районах та містах області заключено відповідні угоди. Вже утоварено 371 тисячу рецептів на суму понад 20 мільйонів 775 тисяч гривень. Середня вартість одного рецепту становить 55 гривень 99 копійок. В Україну доставили понад 130 тисяч доз специфічних сироваток. Індійський уряд зробив подарунок Україні до Нового року та Різдва, доставивши дуже потрібний гуманітарний вантаж. 80 тисяч доз сироватки протиправцевої, 35 тисяч доз протиправцевого імуноглобуліну, 900 доз проти дифтерійної сироватки, 14 тисяч доз проти арбічної сироватки, 1500 доз латиноксину проти зміїного. Усі препарати мають сертифікат якості GMP, повідомили в Кабінеті міністрів України. Оперативні втручання як методи лікування, профілактику серцево-судинних хвороб та інші питання обговорювали медики краю. За словами судинних хірургів, одна з проблем в галузі – в недостатньому фінансуванні. Мої колеги розкажуть більше. Серцево-судинні хвороби – основна причина смертності та інвалідності населення в більшості країн світу. Тому в лікуванні потрібно увесь час удосконалюватися, що, власне, роблять медики Закарпаття. Маємо сформовану тактику лікування, маємо сформовану методологію, що треба робити в даній конкретній ситуації. Колеги з задоволенням послухали, ми маємо тісну співпрацю, коли стається якісь такі випадки, цікаві випадки, які вони не можуть справитися, звертаються, і ми це все робимо разом. Кількість травм, під час яких спостерігається розрив судин, з роками збільшується. І, на жаль, якщо не надати кваліфіковану допомогу, постраждалого може чекати і ампутація кінцівки. Однак є й планові оперативні втручання, які нерідко жителі робити не наважуються. У нас в області вже працює більше 20 років судинне відділення, яке надає допомогу і при гострій ішемії, і при хронічній артеріальній ішемії. Останні роки, можна сказати, трошки зменшилась кількість хворих, які приходять на планові оперативні втручання. Ну, це пов'язано з матеріальним забезпеченням і самих лікарень, і з матеріальним становищем хворих. Голова Асоціації хірургів області каже, все питання у грошах. На жаль, хірургія не фінансується належним чином і вже не перший рік. Пацієнту треба і приходиться купувати на сьогоднішній день близько половини усього того, що йому потрібно для надання кваліфікованої або спеціалізованої медичної допомоги. На наступний рік буде ще гірше, я зможу запевнити, на жаль, і прийдеться купувати, очевидно, всі 100% усіх розхідних матеріалів, які потрібні для того ж хірургічного якогось втручання. Але це залежить не від нас, це залежить від держави, від того, що як вони планують, як вони роблять. Протягом року в області зробили близько 250 оперативних втручань. Частіше на судинні недуги хворіють чоловіки. Один з факторів – ризику куріння. Обережними варто бути і тим, хто страждає на атеросклероз. Головне – не зволікати, а вчасно звертатися до лікарів. Захворюваність на грип та ГРВІ на Закарпатті нижче порогових рівнів на 45%. За інформацією завідувачки відділу епідемічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського лабораторного центру МОЗ України Вікторії Тимчик, в області спостерігається низька інтенсивність епідемічного процесу гострих респіраторних інфекцій. Показник захворюваності становить 212 осіб на 100 тисяч населення. Серед госпіталізованих осіб традиційно найбільша кількість дітей віком до 4 років. Спостереження за перебігом епідемічної ситуації в області продовжується. На Закарпатті зійшла снігова лавина на 12,5 тисяч кубометрів. Про це повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Як ідеться в повідомленні, при обстеженні лавинних осередків виявлено сходження мокрої лавини з північно-східної експозиції гори Темнатик. Висота відриву – 1050 метрів над рівнем моря. Об'єм – 12,5 кубічних метрів. Орієнтовно лавина зійшла ще 31 грудня 2017 року. Збитків немає. Непотрібна краса. Ялинки, що мали б прикрасити чиюсь оселю, викинуті просто неба. В Ужгороді продавці новорічних дерев залишили свій товар прямо на вулиці. Містяни світлини такого ялинкового звалища відразу ж викладали у соцмережах. Тим часом у міській раді повідомили, у подальшому, аби уникнути такої ситуації, будуть приймати більш жорсткі норми видачі дозволів на торгівлю новорічними деревами.
Це сьогодні тут прибрано. Ще вчора тут була гора ялинок, які продавці не встигли реалізувати до Нового року. Тож єдиним рішенням знайшли – викинути їх. Новина про викинуті новорічні дерева з'явилася в інтернеті буквально за годину до Нового року. Її оприлюднив у мережі Facebook очевидець Едуард Влад. Сотні ялинок кинуті просто неба на п'яному базарі. Львів'яни тримали ціни до останнього, а потім просто викинули. А були бабусі, котрі через безгрошів'я брали лише декілька соснових лап для запаху. Ситуація неоднозначна, як на мене. І ще, хто не встиг, не зміг, забув купити додому ялинку, ноги в руки і на п'янчик. Вибір є, цін нема. Вже за кілька днів підключилися й інші містяни до популярної теми в соцмережі. Отаку братську могилу із пошматованих пухнастих лісових красунь ялинок, які не знайшли своїх покупців, ціни сягали 900 гривень. Я побачила сьогодні на п'яному базарі. Чіпів на них не побачила. Поліція, влада, де ви? У міській раді кажуть, що ялинки з вулиці, де їх залишили горе-продавці, викинуть на інше сміттєзвалище. Скоріш за все, у Барвінку. Всього на реалізацію зелених красунь міська рада видала 35 дозволів. І саме тут, у мікрорайоні П'яний ринок, їх була левова частка. Вчора з силами комунальних підприємств було прибрано покинуті ялинки. Вивезуть, як все, всі відходи, які прибираються. З питанням видачі дозволу на торгівлю ялинками повинен, перше, мати сертифікат на ялинки, друге, мати накладну, де вказано, яка кількість ялинок закуплена, де саме, за якою ціною. Найбільше було зафіксовано видачу дозволів саме по вулиці Бородіна. Там було видано 21 дозвіл. Більше того, у четвер, 28 грудня, муніципали виходили в рейд і фіксували продавців ялинок без дозволів. Виписали 10 протоколів. Звідти не всі поспішали йти. Основна маса на Бородіна була із Львівської області. Тобто ми підготували матеріали адмінсправи і відправили вже по місцю прописки. І вже адмінкомісія там вирішує, поки лист дойде, ну нехай три дня лист доходить, і вони вже вирішують, що вже робити, який штраф, або закриють протокол, або оштрафують. Ну, це вже якби прерогатива адмінкомісії. Гілля на тротуарах та внутрішньоквартальні території – це залишки, що нагадують про продавців ялинок. І, до речі, така ситуація із зеленими красунями в Ужгороді не перший рік. У міській раді кажуть, аби подібне не повторилося, прийматимуть жорсткіші норми видачі дозволів на їх торгівлю. Працював в апостольській нунціатурі в Києві, брав участь у святкуванні 400-ї річниці Берестейської унії та нагороджений папською відзнакою – Золотим Хрестом. Це все про владику Мілана Шашіка, єпископа Мукачівської греко-католицької церкви. Ще одна визначна подія – 15-та річниця з дня його єпископської хіротонії. Священнослужителі, керівники організацій та науковці долучилися до привітань та розповіли про зміни, що відбулись з його приходом. В соборі Святого Петра в Римі 15 років тому святішим отцем Іваном Павлом II владика Мілан Шашик був хіротонізований в єпископи. З того часу він керує, як кажуть самі священники, багатонаціональною Мукачівською греко-католицькою єпархією. Священники кажуть, у владики Мілана неабиякий досвід у співпраці з молоддю, адже на кожне свято в кафедральному соборі збирається шалена кількість прихожан молодого віку. Великим даром від Господа кожна Пасха для нас є входженням до смерті і воскресіння нашого Спасителя, де Він хоче і нас вивести з наших страждань, з нашої смерті. Також він долучається до допомоги благодійному фонду «Карітас». Праця з молоддю і молодь у церкві, то є не раз, і ви наголошували на тому, і ми знаємо, прекрасно, що то є майбутньої церкви. З нагоди річниці владику Мілана вітають колеги з єпархії та навіть Римо-католицька церква. Хотілося б вам побажати тої кріпості, яка повинна і надалі так укріпляти вас, покори, яка надзвичайним проявом у вас виявляється у вашому повсякденному служінні, спілкуванні і з священством, і з нашими вірниками. Багато-багато вам щедрих ласк, дорогий владико. Побажати вам також терпеливості до нас, до вірників. Побажати вам, щоб ви й далі лишалися таким невтомним працівником на Господній ниві. Ну і від щирого серця побажати вам міцного здоров'я на многі і благі літа. Передаючи вам вітання від нашого владики, ординарія Мукачівської Римо-католицької дієцезії Антона Майника, а також духовенства нашої дієцезії і вірників.
Хочемо подякувати Божому провидінню, що через вашого святителя, святого Івана Павла ІІ, 15 років тому назад, наділило вас не тільки владою, але й благодаттю. За час єпископської хіротонії владики Мілина Мукачівській греко-католицькій єпархії було повернуто каплицю та частину приміщень єпископської резиденції, яка знаходиться в Ужгороді біля Хрестовозвиженського кафедрального собору. Вже провели її реконструкцію. Тут щороку влаштовують день відкритих дверей, аби кожен відвідувач міг оглянути резиденцію. До того ж, владика Мілан ініціює розбудову церков греко-католицької єпархії, виступає за мир на сході України. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Музей Леквору – туристична родзинка, міжнародна співпраця, розвиток та перспективи, нова система фіксації, безпечний кордон. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу та за довіру. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До наступних зустрічей в ефірі.